У ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». На війні загинув волинянин Богдан Муц. Уряд схвалив дворічний проєкт з виробництва боєприпасів для ППЛА. У Великій Британії назвали вулицю на честь президента Зеленського. Слава Україні! Ефірі ранкові новини 23 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинув воїн з Волині Богдан Муц. Чоловік 1997 року народження, був родом із села Клітицьк. Військового не стало під час виконання бойового завдання у Харківській області 20 липня цього року. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Вночі у Ковалі під час комендантської години мотоцикліст без прав намагався втекти від поліцейських, а потім відкупитися. Як повідомили у патрульній поліції Волині 22 липня, у Ковалі патрульні помітили мотоцикл без номерного знаку. Коли інспектори подали сигнал маячками, то керманич додав швидкості і почав втікати. Проте поліцейські його зупинили під час спілкування з 18-річним хлопцем. Охоронці порядку встановили, що він не має посвідчення водія і ніколи його не отримував. На молодика склали адмінпротокол. На Волині сестрі загиблого героя Володимира Баса Ірині Гуд вручили орден брата за мужність третього ступеня посмертно. Як повідомили у Ківерцівській міськраді, орден вручили під час чергової сесії міськради. Воїн загинув 10 вересня минулого року в районі населеного пункту Малевеселе Харківської області в результаті ворожого обстрілу. На Волині серйозне ДТП за участю двох автомобілів. Як повідомляють очевидці у телеграм-каналах, автопригода трапилася на трасі Луцьк-Коваль поблизу села Переспа. Зіткнулися мікроавтобус «Мерседес», «Спринтер» та легковик «БМВ». Чи є постраждалі, поки невідомо. На відео видно, що легковик зазнав значних пошкоджень. На місці працювали правоохоронці та медики. 21 липня ворог накрив артилерійським вогнем Нікополь. Троє постраждалих – пошкоджені будинки, промислове підприємство і лінії електропередач. Як повідомив голова військової адміністрації Дніпропетровщини Сергій Лисак, постраждали троє людей – 57-річний чоловік та 78-річна жінка, госпіталізовані з осколковими пораненнями. Їхній стан середньої тяжкості. Ще один чоловік 42 років лікуватиметься вдома. Лисак також повідомив, що пошкоджені 8 приватних будинків та 9 домогосподарств. Крім того, росіяни атакували ракетами Краматорськ і Костянтинівку Донецької області. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, цех підприємства, торгівельний комплекс, водогін, лінію електропередач. Інформація щодо постраждалих не надходила. Також протягом доби окупанти 15 разів відкривали вогонь по цивільному населенню. Так, 3 авіаудари, керованими бомбами ФАБ-250, окупанти завдали по Нью-Йорку. Унаслідок цього там загинули 4 людини, ще 3 зазнали поранень. Уряд схвалив дворічний експериментальний проєкт з виробництва боєприпасів для ППЛА. Постанова скасовує низку бюрократичних процесів і дозволяє приватним компаніям в Україні легально виробляти боєприпаси для дронів. Раніше, щоб допустити боєприпаси до експлуатації, необхідно було витратити більше року, що утруднювало появу нових виробників на ринку. За даними Міноборони, у період з 22 лютого минулого року прийнято на озброєння і в експлуатацію 28 моделей БПЛА різних типів українського виробництва. Станом на 22 липня цього року в Україні через збройну агресію Росії загинули 496 дітей, повідомляє Офіс Генерального прокурора. Загалом постраждало 1564 дитини. За інформацією ювенальних прокурорів, більше тисячі дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській та Київській областях. За даними Державної прикордонної служби, станом на 22 липня у Білорусі перебувають приблизно 5 тисяч російських найманців ПВК «Вагнер». Як повідомив речник Держприкордонслужби полковник Андрій Демченко, на початку, коли групи російських найманців почали заходити в Білорусь, їх кількість оцінювалася в сотнях. Однак зараз, зважаючи на наявну інформацію щодо груп представників приватних військових компаній, їх кількість, звісно, інша і може сягати близько 5 тисяч. Така кількість для України безпосередньої загрози не становить, однак сили оборони мають бути готовими до будь-яких ситуацій.
Француз-мандрівник збився з маршруту та незаконно перетнув український кордон. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Громадянин Франції втратив орієнтир та заплив на каяку в акваторію порту Рені на Одещині. Чоловік подорожував світом понад 50 днів. Мандрівник був дуже здивований, що потрапив в Україну. Прикордонники ж склали на іноземця документи про адміністративне правопорушення. Ірландський лоукостер Ryanair розглядає можливість відновлення невеликої кількості рейсів в Україну до кінця цього року за умови успішних переговорів щодо часткового відкриття повітряного простору. Про це повідомив виконавчий директор авіакомпанії Майкл О'Лірі в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». За словами О'Лірі, наразі розглядаються два плани. Перший – це закінчення війни і відкриття повітряного простору в один чи два дні. Другий – згідно з яким авіакомпанія може запланувати невелику кількість рейсів уже наприкінці цього року. У місті Гарлоу, що неподалік від Лондона, відкрили першу у Великій Британії вулицю на честь українського президента Володимира Зеленського. Про це пише BBC. Тепер офіційно П'ята Авеню в Гарлоу називатиметься П'ята Авеню Зеленський Авеню. Депутат-консерватор Роберт Галфон пояснив, що Гарлоу збудували для сімей, які були змушені виїхати з Лондона після Другої світової війни. Нове місто Гарлоу виникло як фенікс з попелу. Ми хотіли показати українцям, що коли вони переможуть Росію, є надія, є можливість, що вони матимуть гарні нові міста, сказав він. Парламент Болгарії вирішив надати Україні бронетранспортери. Про це повідомляє місцеве видання «БГНЕС». За це рішення проголосували 148 депутатів. Парламентарі запропонували передати Україні БТРи не зі складів армії, а з запасів МВС. Експерти дійшли висновку, що передача техніки не зашкодить спроможності Збройних сил Болгарії. Йдеться про більше сотні одиниць техніки. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068-045-1004 або 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.